Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Виходить, що дійсно Єрмак не головний зрадник, у цьому Шарпу виявився правий. Головний зрадник із звуть Вовка Єлєнка. І ще виходить, що цей Вовка набагато розумніший, ніж він намагається виглядати, коли корчить перед камерою придурка, який не може сформулювати свою думку. Це йому потрібно для того, щоб його свідомий саботаж виглядав як звичайна дурість і розмова відсталого, пише військовий Шльомо Негелі. Але ні він. Ті, хто йому допомагав заволодіти президентською посадою, не очікували, що цей ляцький цирк проіснує так довго. Все повинно було завершитися в березні 22-го, але ми всі ці плани поламали. Зараз він не змінив тактику і намагається отриматися при владі як можна довше за рахунок західних грошей, але і тут помилка вийшла. Справа в тому, що у західних політиків немає непідзвітних грошей, як у Хуйла. Західні політики повинні звітувати за кожен витрачений долар, тому і захищають себе від таких шахраїв, як наш Вовка. Найбільшим джерелом наповнення бюджету України зараз є західна допомога. Як нещодавно стало відомо Верховній Раді, ця допомога розрахована так, щоб створити дефіцит бюджету десь у 2,5 мільярди. Це невеликі гроші в масштабах держави, але їх немає де взяти. Єдине місце, де можна зробити, це фонд, яким розпоряджається пані Пріцкара, але вона їх надасть лише в обмін на потрібні реформи. Ті самі реформи, які проводив Порошенко і за які його знаводіли усі, кому він прищемив хвоста. Отже, вибір дуже простий, або ти впроваджуєш потрібні реформи, і тебе починають ненавидіти усі корумповані чиновники, або не впроваджуєш, і тобі нічим буде платити пенсії і зарплати. Є, щоправда, ще один вихід – скоротити витрати на державний апарат, але і він теж почне тебе ненавидіти. А наївні українчики сподівалися, що американці за них внесуть Вовку, не вийде, доведеться самим зносити. Що не день, то жесть. Мало нам було гуманітарки та складів. Правильно, Єрмака, знайшли 5 склади з ракетами, ППО, клістронами та іншими елементами, які підсилили б наші ППО, чому це на складах, а не на бойових позиціях. Від побаченого ППОшники плакали, це саботаж і зрада. А якщо СБУ не знайде тих, хто це зробив, або не назве прізвища, зрада, пише телеграм-канал Топор Помсти. А у Львівській області знову було виявлено близько 200 тонн матеріальних цінностей, які зберігалися протягом тривалого часу без відповідних документів. Про це пишуть джерела з місця. Маємо несподіване продовження скандалу навколо розкрадання гуманітарної допомоги. Повідомляється, що товари були знайдені на базі одного підприємства і зберігалися там ще з 2022 року. Телеграм-канали пишуть, що хтось намагався їх заховати та наступово розпродував усе, починаючи від генераторів, закінчуючи побутовою хімією та одягом, а також військовою амуніцією. Наразі хлопці залужно винесли двері складів, провели опис та передали у надійні руки. Йдеться про українських військовослужбовців, втім значна частина гуманітарки була зіпсована. Наразі усі матеріали за фактом розкрадання гуманітарки попередньо до правоохоронних органів. Передно особи, відповідальні за скоєний злочин, неодмінно будуть притягнуті до кримінальної відповідальності. А у травні цього року НАБУ повідомило, що співробітників Запорізької міськради підозрюють у незаконному привласненні гуманітарної допомоги, легалізації доходів, отриманих злочинним шляхом, і незаконному збагаченні. У вересні минулого року Євген Шевченко, який називає себе позаштатним агентом НАБУ, заявив, що відомство отримало інформацію про те, що до масштабного розкрадання гуманітарної допомоги в Запорізькій області можуть бути причетними топ-посадовці з Офісу президента і Слуги народу, зокрема глава Офісу президента, який є керівником гуманітарного штабу. У січні 2023 року повідомили ЗМІ, що наступниця голови Запорізької обласної військової адміністрації Злата Некрасова відсвяткувала Новий рік в Таїланді. Журналісти припустили, що чиновниця фігурує в провадженні НАБУ про розкрадання гуманітарної допомоги. А Залужний ще раз пообіцяв розібратися усіма баригами, які продають гуманітарну допомогу, то в базарах та маленьких магазинах. Ярош у той же час обіцяв за такий розстріл. І хоча він у Лондоні, зараз його команда та хлопці таки працюють. Скільки можна дерибанити Україні війна, коли вони вже нажеруться? Докладатися до того, що згодом не буде де і що красти, до слова, взагалі люди втомилися від цього, вибачте на слові, блядства. Саботаж, пише розвідник, який мешкає в США, Юрій Швеція. Щодо закупівлі боєприпасів для ЗСУ, про що повідомляв президент Чехії Петр Павел, я особисто знаю людей, які шукали і знайшли ці снаряди. Пошук і відповідні переговори провела група міжнародних фахівців у галузі торгівлі зброєю. Люди, які працювали не стільки заради прибутків, скільки заради ідеї. Ідея полягала в тому, щоб начистити путінові п'ятак в Україні, зробити це радикальним способом. Пошук боєприпасів і переговори тривали щонайменше 7-8 місяців. Джерело снарядів не менше 5 країн, у тому числі Південна Корея, Південна Африка і Туреччина. Гроші для оплати боєприпасів надходять, деякі передоплати потрібні для відвантаження
зауваження вже зроблено, заява заступниці міністра оборони Чехії Яни Чорнохової, буцімто снаряди почнуть надходити тільки на початку літа, котру заяву президент Павел підтвердив, пославшись на те, що треба зібрати гроші, помилково і пояснюється тим, що їм, мабуть, не все відрепортували, не всі довідки прочитали, відвантаження вже йде. Мало того, одна з партій, найперша партія вже на території України. Одержувача цих снарядів не ЗСУ, Міністерство оборони України. І у зв'язку за цим мені повідомили дуже тривожну річ, якусь частину, значну, як мені сказали, частину вже постачених артилерійських снарядів, значну їхню кількість, за даними людей, котрі здійснюють їхні постачання, знайшли частково затопленими у вайдоймах, а частково закопаними у землю. Це відбувається буквально зараз, коли в Україні обезголовлено військове керівництво. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом!